мої вітання. Кореспонденти Суспільного продовжують інформувати про події четверга, 5 березня. В студії Оксана Страмнова, сурдопереклад Аліни Краєвської. Коротко про головні теми випуску. 22,5 роки за ґратами за участь у чеченській війні. Політв'язень Микола Карпюк розказав кореспондентам Суспільного свою історію. Пейзажі, натюрморти та жіночі портрети у Херсонському художньому музеї імені Олексія Шовконенка відкрилася виставка «Жіночі обличчя природи». А зараз про це та інше більш детальніше. Більше 5 років вив'язнені знущання, погрози та тортури. Колишній політв'язень Микола Карпюк поділився із кореспондентами Суспільного своєю історією. Мене заманили в Москву, нібито для переговорів з керівництвом Росії. Але одразу на перетині кордону я був заарештований, відправлений в Владикавказ, де мені було пред'явлено звинувачення в тому, що нібито приймав участь у чеченсько-російській війні в 94-95 році. Ну і так, із березня 2014 по вересень 2019 року я перебував у в'язненні в Росії. Довгий час мене тримали в Владикавказі в різних закладах ізоляції. Потім відправили для того, щоб не допустити до мене консула. Мене вже було відправлено аж у Челябинськ. І лише через півтора року ув'язнення, в середині вересня 2015 року, коли я вже прибув із Челябинська на судовий процес у Грозний, от лише тоді до мене отримав доступ і консул український, і адвокат, який мені наняли. За півтора перших року, які я там провів, я був у повній ізоляції. І лише у кінці лютого 2015 року мені було дозволено написати лист своїй дружині. Я спочатку не зрозумів, чому був наданий цей дозвіл, а потім, після того, як я відправив лист, через тиждень мене викликали, бо прийшла пошукова картка Червоного Хреста, оформлена моєю дружиною, котра там просто написала два питання. Коля, де ти? Живий чи живий ти? От. І тому я зрозумів, що в зв'язку з тим, що відбувається пошук через Червоний Хрест, мені дозволили написати лист. 22,5 роки ув'язнення за участь у чеченській війні. Микола Карпюк розповідає, був лише на кількох засіданнях суду. На перший же суд, котрий відбувся 15 вересня 2015 року в Грозному, приїхав, як я його називав, український десант. Приїхала велика група українських правозахисників, журналістів, котрі почали висвітлювати ці події, котрі надали нам, мені, Станіславу, коли ми разом проходили по судовому процесу, надали достатньо серйозну підтримку. От. І вони і постійно приїжджали на всі судові засідання, постійно приїжджали різні правозахисники і журналісти наші. Але десь через місяць від того, як почався суд, мене просто було видалено із залу суду і вже повернули зал суду на винесення вердикту присяжних засідателів, далі проведення дебатів і винесення вироку. Підписати зізнання про те, що брав участь у військових діях 1994-95 на території Чечні, вимагали у Росії. Ні його покази, ні свідчення ще 30 людей, які підтверджували, що у той час Карпюк перебував на території України, до уваги не взяли. Зізнання вибивали, розказує чоловік, тортурами, коли не вийшло, почали погрожувати. Розроблено план похищення твого сина, він буде йти в школу или со школы, мы посмотрим, как лучше будет сделать. И рассказал мне полностью той микрорайон Киева, где я живу, с названием улиц, куда я ходит сын, и как его будет выкрадено. Ну, звичайно, я тоді сказал, что не чіпайте моей семьи, я подпишу вам все, что вам необходимо. Після більш ніж 5 років за ґратами Миколу Карпюка в ніч з 15 на 16 серпня етапували. Куди і чому, ніхто не пояснив. Взагалі ніхто нічого не знає, куди тебе везуть. Вони були шоковані цим етапом. Мене погрузили в воронок і по ходу цього етапу я зрозумів, що мене везуть в Москву. Лише згодом, говорить чоловік, йому розказали, що він повертається до України.
Навіть коли вже от 7 вересня я зайшов в автобус, побачив всіх інших в'язнів наших, яких я заочно знав, спілкувався з ними, але не вірилось в те, що це відбудеться. Навіть коли вже привезли в аеропорт, і там був зачитаний указ президента Росії про наше помилування, теж якось віри не було. Усвідомлення того, що все ж таки це відбулося, і що я вже на свободі, я вже відчув на борту українського літака. Зараз Микола Карпюк оговтується після ув'язнення. В Україні, говорить, започаткував громадську організацію, яка виступає проти катувань у місцях позбавлення волі. Зараз я своїми побратимами, котрими відбував покарання, з кількома побратимами заснували громадську організацію «Український центр запобігання катуванням». Справа в тому, що досить активно долучалася до нашого визволення і зараз до визволення всіх тих політв'язнів, які знаходяться в Росії. Денісов уповноважений у правах людини. І після того, як я вже вийшов на Феофані, я з нею зустрівся, подякував, задав їй просте питання. Скажіть мені, будь ласка, чи є в Україні катування? Вона сказала, що дуже багато. Третину життя син Миколи Карпюка провів без батька. Ми з сином зараз дуже гарних стосунках. Є у нас взаєморозуміння. Мені подобається те, що він росте відповідальним таким хлопцем. Йому вже зараз скоро буде 15 років. Займається футболом. Досить активно займається футболом. Ще коли був Майдан, 13-14 рік, я рідко бував вдома, постійно перебував на Майдані, але виходячи з дому, я йому говорив: «Тарасе, йому тоді 8 років було, Тарасе, я ухожу, а ти залишаєшся єдиним мужчиною тут в нашій сім'ї, тому на тебе колосальна відповідальність, бережи маму». І з гордістю можу сказати, що він це випробування так само приніс і щастя. Ліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаю, вчора у Херсоні відбувся круглий стіл за участі колишніх політичних в'язнів. Обговорювали питання деокупації півострова та адаптації внутрішньо переміщених осіб в область. На зустріч запросили 4 колишніх політв'язнів – Миколу Семену, Олексія Сезоновича, Миколу Карпюка та Едема Бекірова. Перед Міжнародним жіночим днем до Херсонського обласного госпіталю інвалідів та ветеранів війни завітали діти з колективу «Янголи добра». Разом з гостями військові виготовляли подарунки своїм жінкам. Сюжет готується до ефіру, а зараз про це коротко. На такі державні свята ми приходимо у наш госпіталь не просто з привітаннями, а ми завжди залучаємо хлопців, які тут проходять реабілітацію наших військових, до спільних таких майстер-класів. І напередодні 8 березня ми також сюди завітали, і також це не перший рік. І знаєте, хочеться сказати, що за цими мужніми, такими неймовірними чоловіками завжди є жінка. Жінка, яка її виховала, жінка, яка надихала. Це мама, це кохана, це дочка. І ось сьогодні нам дуже хотілося, щоб хлопчики в такий своєрідний спосіб висловили подяку своїм найулюбленішим жінкам. Тоня, показуй куди. Давай. Виставка «Жіноче обличчя природи» відкрилася у Херсонському художньому музеї імені Шовкуненка. В експозиції представлені весняні пейзажі, натюрморти та жіночі портрети художників минулого століття. Саме на цій виставці представлені художники 20-го століття. Це художники різних країн, художники, здебільшого, які творили на теренах колишнього Радянського Союзу. Також є українські художники, є херсонські художники, такі як Платонов і Толкунов. На виставці представлені майже 30 картин 10 художників. Об'єднує їх тематика «Весна і жінка», каже Альбіна Єрмакова. В нашій колекції є, напевно, найбільш відомий художник України Глущенко. І зараз в цій експозиції представлені 2 його роботи – «Натюрморт на тлі моря» і «Українські квіти». Зараз представлені і роботи, які рідко потрапляють до будь-яких експозицій, розказує Альбіна Єрмакова.
Запрошую звернути увагу на цій виставці, на роботу башкірського художника Бориса Домашкіна. Вона не дуже часто потрапляє в експозиції. Власне, дуже так от точно передана в цій роботі передчуття весни, коли починає щось квітнути, коли починає щось зеленіти, якісь, можливо, навіть спогади з дитинства. Ми тут можемо помітити, називається робота «Черьомуха». За словами Альбіни Єрмакової, виставка триватиме до кінця березня. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. А також заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 19-й. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці місцями туман, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 3-8 тепла, вдень 13-18 тепла, на узбережжі Азовського моря 10-15 тепла. По Херсону вночі 4-6 тепла, вдень 15-17 тепла.